Справжнім українцям потрібно народитися. І неважливо, де це відбулося – в Україні, Росії чи Молдові. Саме так сталося з нашими сьогоднішніми гостями – успішними письменниками, видавцями, а віднедавна ще й музикантами – Віталієм та Дмитром Капрановими. Ми народилися в Україні. Дубосар – це українська земля. А починається територіальна претензія. Дубосар – це українська земля, яку товариш Сталін передав під Республіку Молдова для того, щоб потім окупувати Румунію. Так що і думка про те, що Придністров'я – це якась там не Україна, абсолютно хибна, народжені в Україні. Але от тут треба поправити. Справжнім українцям треба стати. Знаєте, у гуцулів є таке прислів'я. Не той гуцул, що родився, а той, що гуцулився. Якщо навіть у гуцулів є процес гуцуління, да, то нам в Україні вже континентальні, тобто якби це рівнинні або там, як сказати, степові, да, або лісостепові. Треба навчитися цій процедурі гуцулився, українізувався. Да? Тим більше, що мудрі люди твердять, що українець – це не той, у кого батьки були українцями, а той, у кого діти будуть українцями. І нам всім тільки належить стати українцями насправді. І коли ми зробимо так, щоб наші діти були українцями, а значить і їхні діти будуть українцями, от тоді можна буде підводити якісь підсумки. Поки що, на жаль, ми всі мусимо боротися, вичавлювати по краплинці з себе москаля. Коли Україна побачить нову книжку братів Капранових? Ми дуже сподіваємося, що це буде в вересні цього року, тому що ми зараз докладаємо всіх зусиль для того, щоб це дійсно збулося. Це буде книжка художня, це вже не буде там історія чи свята, це буде художня. Це буде, з одної сторони, це буде хроніка сучасності художня, тому що, ну дивіться, там 90-ті роки Україна отримала незалежність. Скажіть, будь ласка, де ми маємо про це довіритися? Що тоді було? Які художні твори з 90-х років нам описують, що тоді було, щоб ми от згадали чи довідались? Де? Про Хмельниччину є, так? Хоча це було дуже давно. А от про те, що ми ще бачили, правдивий художній твір, назвіть мені один. А повинно бути таких творів багато. Що було на той момент на Волині? Волинь окремий абсолютно унікальний регіон. Тут все зовсім не так, як на сусідній Галичині. Так? І я вже про Київ взагалі мовчу. Де? Я хочу довідатись. От ми їздимо на Волинь частенько, зустрічаємося з людьми, які в 91-му валили там Леніна в Луцьку, наприклад. Через 50 років не буде в кого спитати. І у мене претензія до волинських письменників. Справа не в краєзнавстві, а справа в тому, що відновити дух, відновити атмосферу. Там вже билися реально, вони билися до крові з цим. І що вони відчували при цьому? І як це було? Чому ми можемо прочитати про подв'язки королєви часів Людовіка там, і кардинала Рішельє, а ми не можемо прочитати значно більш цікаву історію про те, як на Волині встановлювалася незалежність? А тоді тут вирішувались всі питання насправді? От тут і всі конкретно. Я було реально. І реально було. Всі ж це знають. А якось така українці мирно отримали ні за що. Бо письменники не допрацювали насправді. І ми хочемо від цих сказати, що стоп, а от ми будемо допрацьовувати. У нас є щоденник моєї секретарки, це про помаранчу, хроніка, художня хроніка помаранчева. І от зараз ми хочемо написати художню хроніку з одної сторони сучасних подій. А з іншого боку художню хроніку оцього міжреволюційного, коли нам всім здавалося, що нам капець. Давайте будемо реалістами. Ми всі думали, що це назавжди. 10, 11, 12, згадайте, що тоді було. І от ми хочемо зафіксувати. Ми боялись думати, що це назавжди. Да, абсолютно. Розумієте? Ми боялись думати, що це назавжди. І ми хочемо зафіксувати цей стан наших героїв, які вже повністю, але потім в кінці, як завжди, хеппі-енд. Ну, відносний хеппі, звісно, але якби якийсь промінь світла. Але паралельно ми хочемо дослідити наш зв'язок з бійцями там УПА, там самого Червоної армії і прочим. Тому що у нас один дід сидів 8 років в таборах, як ворог народу, а другий був герой, орден Червоної зірки отримав. І вони обидва наші діти. І тому наша задача якби дослідити і цю лінію, і ту. І це буде такий складний роман і про сучасність, і про минуле, і про наших дідів. І про те, що буде завтра, тому що воно ж все закладалося тоді. В тому числі і в Другій світовій. Тому зараз ми, скажімо так, в активній фазі. В активній фазі творчості. Сподіваємось, що восени ви побачите нас в Рівному з новою книжкою.
Всеукраїнсько відомий гурт «Тартак» святкує своє 18-річчя. Вони подарували нам такі класні музичні хіти, як «100% плагіат», «Хулігани», «Я не знаю», «Стільникове кохання» та багато інших. Сьогоднішнім гостем нашої студії є фронтмен гурту «Тартак» Сашко Положинський. Отже, вам уже виповнилося 18 років. Як гурт почувається таким, можна сказати, повнолітнім? Ну, по-різному. Не можна якось однозначно визначити той стан, в якому ми всі перебуваємо. Безперечно, є досвід великий, безперечно, є вже така, знаєте, хороша творча матьорість. От. Але з іншого боку, є й велика конкуренція з боку молодих колективів, і молодь у нас, крім того, що дуже талановита, вона ще дуже пробивна, вона набагато краще володіє всілякими сучасними технологіями, в тому числі технологіями просування своєї творчості. З іншого боку, той багаж, який в нас є, він, крім якогось там певного авторитету, має ще і інший бік медалі – це упереджене ставлення з боку багатьох людей, і в тому числі людей, які є впливовими в тій чи іншій сфері, з якою ми, як творчий колектив, змушені перетинатися. Ну і це часом теж породжує певні проблеми. Так що не можна говорити про те, що цей от стан чітко визначений. Як от ми перебували там всі 18 років в стані такої постійної боротьби. Боротьби з системою, боротьби з упередженнями, боротьби з перешкодами. От, так і продовжуємо. Хоча, звичайно, приємно там на концерті бачити, що за ці роки в тебе з'явилися різні покоління прихильників. І бачиш зовсім юні обличчя в залі, і бачиш обличчя навіть там людей старших за себе. Ну і приємно, коли там, от як вчора в Луцьку, наприклад, приходять там сфотографуватися там, чи взяти автограф, там тато і донька, там, чи вся сім'я. От, інколи навіть там буває, що там онуки, бабуся прийдуть. Там. Ну, різні бувають варіанти, які свідчить про те, що вже кілька поколінь прихильників «Тартака», не скажу, змінилося, а сформувалося за цей час. Ви вже досить такий потужний гурт, і от може з точки зору своєї досвідченості, як можете оцінити сучасний стан української музики? Ну, все дуже складно. Складно в першу чергу, тому що молодому українському музиканту доводиться, ну, не молодому також, але принаймні, ну, там, так як нам, людям з досвідом, це робити вже простіше, бо ми багато вже знаємо. А от молодим українським музикантам доводиться, по-перше, дуже багато всього робити такого, чого, в принципі, музиканти робити не повинні. А з іншого боку, не існує якоїсь системи, яка би допомагала уникати помилок. І кожен новий колектив чи окремий артист вчиться на своїх власних помилках, тому що дуже часто навіть досвід твоїх колег тобі не здатен допомогти, навіть якщо ці колеги готові з досвідом з тобою поділитися, просто через те, що артистичний шлях, він в більшості випадків доволі індивідуальний. І от коли, наприклад, до мене підходять там молоді музиканти, кажуть: «Сашко, ну порадь, як там, що, куди рухатися, що за чим робити», я кажу: «Хлопці там чи дівчата, я би з задоволенням вам порадив, але ніхто з вас не здатен пройти той шлях, який пройшов я, тому що на цьому шляху, на моєму шляху, було дуже багато несподіванок, дуже багато сюрпризів і дуже багато допомоги від інших людей, дуже багато обставин, в які я потрапляв, які залежали зовсім не від мене, і повторити їх просто неможливо. От. Дуже часто згадую я те враження, яке отримав від прочитання книги про історію групи AC/DC. І от я коли читав цю книгу, я зауважив і зробив для себе такий висновок, що якби так сталося, що ця всесвітньо відома культова група виникла не в капіталістичній Австралії, а в той же час, наприклад, в Радянському Союзі, там, чи, якщо перенести трошки там в пізніше, там, вже, наприклад, в незалежній Україні, то є велика ймовірність не тільки того, що
ця група ніколи би не стала би світовою. Це і так зрозуміло. Ну, і про яку з українських там команд ми можемо говорити, що вона вийшла на світовий рівень. От. Але ця група просто могла би ніколи не вийти за рамки банальної кавер-групи, групи, яка грає чужі хіти. Просто через те, що не існує системи, яка допомагає музикантам розвиватися, допомагає виходити на все нові і нові якісь там щаблі свого розвитку. От. От в Україні це найбільша проблема. І з іншого боку, звичайно, ну, інформаційний простір. Інформаційний простір України не працює на користь української музики, на користь української культури. І як наслідок, це формує такий певний і ринок. І цей ринок теж не проукраїнський поки що, на жаль. І як наслідок, там, скажімо, якщо там порівнювати два якісь там рівноцінні колективи, там український і, наприклад, російський, ну я вже не кажу там про британський чи американський, то закордонний виконавець завжди має якісь пріоритети на території України просто через те, що наш слухач, наш потенційний споживач музичної продукції, як би страшно це для когось не звучало, більше все-таки орієнтований і більш лояльно ставиться до всього чужого, до всього імпортного. На своє, власне, це ми тільки зараз вчимося потрошки звертати увагу. І цей процес розвертається з великим скрипом і, ну, скажімо, там ситуація в телевізійному просторі, в радіопросторі, ну, взагалі в засобах масової інформації не дуже змінюється на користь української музики. Минулої неділі долар на Міжбанку скочив до 33 гривень. На чорному ринку взагалі за нього просили по 40. У п'ятницю долар впав до 25 гривень. Хоча як з таким курсом виплачувати кредит, валютні позичальники й гадки не мають. Днями, щоб вирішити цю проблему, хоча б якось зустрілися з рівненськими нардепами, яких просили допомоги. Хоча як народні обранці підмітили, допомогти вони тільки намагатимуться. Про цю ситуацію сьогодні, щоб дізнатися детальніше про цю ситуацію, у студію запросила голову Рівненської обласної громадської організації «Кредитний Майдан» Євген Жуков. Пане Євгене, знаю, ви днями зустрічалися з народними обранцями від Рівненщини, просили їх в Верховній Раді започаткувати, як правити, законопроект, щоб вони зареєстрували законопроект, який би зміг вам допомогти хоча б щось детальніше про цей законопроект. Если говорить о законопроекте конкретно, который был представлен нашим народным депутатом, то этот законопроект был разработан народным депутатом Дзензерским. И основные позиции этого законопроекта, они следующие. То есть мы, валютные позычальники, мы требуем, мы просим перерахувати остатки, подчеркиваю, остатки по валютным кредитам с процентами, с телом платежа, остатки на сегодняшний день, которые есть реально по курсу на момент выдачи. Это требование обусловлено очень простыми факторами. Мы с 2009 года платим на 70% больше. А если взять уже и курс, который был в 2011, 2012 и в 2013 году, то это не на 70% больше. Курс, по которому платят валютные заемщики с, как правило, 2009 года, он на 100% больше, нежели тот курс, по которому они их брали, эти кредиты. Поэтому те риски, о которых говорят, которые мы якобы должны были бы взять на себя, мы их уже давным-давно взяли. И каждый из заемщиков выплатил уже 2, 3, а то и 4 стоимости того кредита, который он брал за это время. И поэтому, когда мы говорим об убытках банков, это как минимум смешно. Очень часто огромное количество людей выплатили в долларах больше, чем брали. В долларах по курсу на 80% больше. В долларах. И остались должны минимум 50% этой стоимости в долларах.
В гривнах это просто космические цифры. И я думаю, что это, в принципе, каждому будет понятно. То есть, если брал человек 100 тысяч гривен, то на сегодняшний день он должен 500 000. Это только без процентов, без ничего. Это только по телу кредита. Если взять проценты, если взять все выплаты, там суммы со 100 тысяч гривен достигают 800-900 тысяч гривен. Выплатить такие долги физически невозможно. Просто это невозможно. Это заранее людей поставить в ситуацию, когда они должны уже собраться и как минимум отдать свое имущество. Но это тоже не решает проблему. Поэтому еще раз. Одно из основных требований – это перерахуваты валютные кредиты по курсу на момент выдачи. Остатки, подчеркиваю, по валютным кредитам. Потому что еще раз, мы не хотим, чтобы пересчитывали эти валютные кредиты все платежи, которые мы делали до этого момента. То, что залишилось. Абсолютно верно. Только то, что залишилось. Это первое. Второе. Это ввести несколько правил, которые действительно, ну, хоть как-то наведут порядок и установят хоть какую-то справедливость в отношениях коммерческого банка и их клиента. То есть, это правило ключи на стол, например. То есть, если человек брал кредит под покупку чего-либо, и по какой-то причине не смог этого сделать, я не говорю причина дикая девальвация национальной валюты, не рассчитал свои силы, не смог этого сделать, и действительно понимает, что это его проблема, и это действительно его финансовая, в некотором смысле, безграмотность, то он должен иметь возможность отдать залог. Ведь банк давал под покупку конкретного имущества. Он оценивал это имущество, он нес конкретно ответственность за выдачу этих денег. Если вдруг под стакан воды был выдан $1 000 000, то поверьте, это не тот кредит. Это афера, это махинация банка, который хотел сам у себя украсть деньги. И обанкротить банк, как правило, так и случается в нашей банковской системе. Именно поэтому банк должен нести ответственность за свои решения. Поэтому мы говорим, вопросов нет. Если кладутся ключи на стол, то все обязательства заемщика должны быть погашены. Это одно из правил, которые требуют валютные заемщики. Основное правило, которое требуют заемщики. И еще хотел бы акцентировать внимание на третьем хотя бы основном правиле, которое требуют валютные заемщики. Это выкуп задолженности другой организации. То есть очень распространенная практика продажи долгов, то есть продажи по факту людей, другим компаниям, коллекторским компаниям, факторинговым компаниям, другим банкам, целыми пулами, даже не по кредитному договору, а целыми, ну так это и называется, пулами, продаются долги одним банком, другому банку. Так вот, если кого-то продают, долги кого-то продают, уступаются права требования по этим долгам, есть стоимость этой продажи. И в любом случае, вот мы хотим четко и ясно настоять на правиле первой, правило первой руки, внедрить правило первой руки. То есть люди, то ли заемщик, то ли поручитель по кредиту какому-то, который брался, должны иметь возможность по этой цене, по которой продается это имущество, поверьте, это не имущество, вернее, а долги, поверьте, эти цифры бывают смехотворными. Это бывает 5%, 10%. Они должны иметь возможность купить это имущество по той же цене первыми. И только если они отказываются покупать по этой цене, тогда имеет возможность купить третье лицо, эту задолженность. То есть это и есть правило третьей руки. Для того, чтобы избежать как раз-таки манипуляций на этой теме тоже. Потому что продавая коллекторской компании за 5% долг заемщика, который выплатил огромное количество денег, коллекторская компания требует с него 100. Она требует с него 100. И потом с огромным пиететом говорит: ну хорошо, так и быть, я 10% тебе уступлю. И это ни в какие ворота не лезет. Ну и еще на одном хотелось бы остановиться, на одном моменте в
наших требованиях, и в том числе и в законопроекте, который подавался и нашим народным депутатам. Это списание всех штрафных санкций. Очень частая ситуация, когда есть задолженность в 1000 гривен, а штрафных санкций насчитывается 30. То есть это пени, штрафы и тому подобное. Такого быть в принципе не может. По одной простой причине. Мы все прекрасно понимаем, что банки хотят заработать денег. Но это не зарабатывание денег. Это просто обыкновенный, самый настоящий грабеж. И раньше в 90-х годах это называлось там, поставить на счетчик, наверное. Как-то так это называлось. Сейчас это вот сделали в виде штрафных санкций, которые просто штрафные санкции накручиваются. В этом точку пытаются поставить в судах, но факты такие до сих пор имеют место. Вітаю, шановні глядачі, в ефірі програма «Пряма мова». Сьогодні моїм співрозмовником є настоятель церкви святого першомученика архідеякона Стефана, отець Данило Баранчак. 27 лютого розпочався Великий піст, або як його ще називають, свята Чотиридесятниця. Детальніше про цей піст і чим він відрізняється з-поміж інших? Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх з початком Великого посту. Хоча вже перша седмиця пройшла, вже дякувати Богу, другу седмицю починаємо пості, праці, в покаянні, тому що Великий піст – це радість для християнина. В Великому пості людина має можливість покаятись, має можливість очистити свою душу, зцілити своє тіло, тому що гріхи наші – це болячки наші. І Господь приймає це покаяння, цю сповідь. Кожен християнин має можливість причаститись тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. І тому це є велика радість для кожної людини, людини, яка має віру в Бога. Тому що всі мають віру в Бога, хто більше вірує, хто менше вірує, але всі надіються, що вони є дітьми Божими, що ходять під покровом Бога Отця Небесного. Господь, коли йшов на страдання, він також постився 40 днів, і нам спадок теж залишив, хоча в нього не було гріхів. Але як приклад, як ми повинні дотримуватись заповідей Божих, то він приклад показав саме в своєму земному житті і нам заповідає, щоб ми також дотримувалися цього, бо без посту немає покаяння. Одна молитва – це якби у птаха одне крило, він не може летіти на одному крилі, але молитва і піст – це якраз ті дві крила, які птахові дають польот, і нам також дають це покаяння і життя з Богом. А от, власне, звідки пішла традиція постити? Іван Хреститель перший був великим постником. Він для зустрічі із Господом нашим Ісусом Христом, як ви знаєте, в пустелі постився, їв тільки акриди і дикий мед, і мав добре здоров'я. Василій Великий також великий постник, він постійно перебував в постах і в молитві. Всі святі угодники Божі, вони перебували в пості, вони не жили в якійсь розкоші, вони одягалися у бідну одежу, вони носили на своєму тілі вериги, вони трудились, надзвичайно важко трудилися. І тим самим угодили життя з Богом. Отець Данило, чи потрібно постити, чи потрібен взагалі такий великий піст в сьогоднішній ситуації, в якій зараз перебуває наша держава? Так, зараз особливо потрібно нам постити і молитись, тому що
Господь чує тих людей, які підносять ту щиру молитву, і, звичайно, молитвою і постом можна всього добитись. І примирення на Сході, бо ви знаєте, боляче це чути, відчувати і бачити, скільки тих молодих людей гине, скільки зруйновано будівель, міст зруйновано. Це надзвичайно важко. Важко, знаєте, і багато людей, скільки я спілкуюся з таким переживанням, це бачать і відчувають, і моляться, постійно моляться, церква постійно молиться, щоб Господь послав мир, щоб Господь зберіг тих воїнів, які захищають нас, тому що нам тут набагато легше, чим там тим людям і тим воїнам, які це захищають. Бо це, ви знаєте, мені кажеться, що та подія, яка затіяна на Сході, це не від людей, які мають віру, це від людей, які не мають віри. У них щось інше, напевно, робиться в їхніх думках, і тому-то вони таке затіяли там. Я заберу тебе з собою у далечі, де ми врятуємось любов'ю від зла ночі, де я вкладу в свої долоні прозорі сни, що зачекались нас в полоні у далині. Це люто жорстке і пекуче, бо я за тобою скучу. Тисячі сонц розміяк із тіста і воску голим, керований алкоголом, вандрую твоє ім'я. Позбавлений тиску зваби, я зваби тебе і зваби. Струну куповини плів, і люди зійшли зі всюду, і стало водоглюду, не наче у мові слів. Я заберу тебе у спокій, ще при житті, де найщасливіші із років не молоді, де люди добрі надто щирі, а люди злі живуть із добрими у мирі на цій землі. Для них очевидні речі, що ми голосили, лечі не чуті ще ніким. І ця німа та первина, як випиті разом вина, як дотик до губ руки. Це літо сухе і гаряче, пульсує між нами наче, єднає тіла в знання, що кров – це прилив відливий, а стати вдвох щасливим, я б шкіру з над серця зняв. Я заберу тебе у повінь відвертих слів, під пильним поглядом любові поверголів, у неосмислене шептання крізь тихий сміх, де ми полюбимось востаннє за нас усіх. А серце таке бездонне, що в ньому одразу тоне, не знаний до цього страх. І люди умовно добрі покажуть сліди за обрій у дім на семи трах. І ми у тому домі, не пізнані, що в домі залишимось назавжди. Закохані дві сновиди, навзаєм на голос види, приречені я. Я заберу тебе з собою у далечі, де ми врятуємось любов'ю від ночі, де я вкладу в свої долоні прозорі сни, що зачекались нас в полоні у далині. Чекав.
дожидались нас в полоні у далині.